Біля Ужгородської лінгвістичної гімназії імені Шевченка із самого ранку людно. 25 червня 2020 року стартувало зовнішнє незалежне оцінювання і перше випробування математика. Школярі в очікуванні призначеного часу хвилюються. Кажуть, дистанційне навчання у період карантину сприяло підготовці до ЗНО. Готувався у математику, бо це перший, і я боюся у задачі. У тести я це не важко і... А задача я? Ну, я спокійна зараз, якщо чесно. Просто не хочу переживати і не накручувати себе. Повторила всі формули і заспокоїлась. Для кожного по-різному. Мені, напевно, останні завдання останнього рівня, як і у більшості. Для тих, хто складає ЗНО, було легше, тому що можна було присвятити весь свій час підготовці. В принципі, я вважаю, що я краще підготувалася на карантині, ніж це би було при звичайному режимі навчання. З репетиторами онлайн і також вчителі школи досить допомагали і голосовими повідомленнями пояснювали, що не зрозуміло. Я ходив до репетитора, якось готувався, якось так і підготовився. На мою думку, я здам. Чесно кажучи, чуть-чуть переживання є. Документи, маску та і зонтик, якщо дощ упаде. Легше, чесно кажучи, набагато легше, бо я що треба зробити, це я зробив з учоби, і плюс до того я ще готувався туди зно. Я буду оставлятися там на третій курс у своєму коледжі. А в якому напрямку? Інженерія програмного забезпечення. Крім лінгвістичної гімназії, ще класична та школи номер 6 і 20. Усі 4 пункти тестування в Ужгороді готові до проведення ЗНО відповідно до рекомендацій МОЗ України, запевнила очільниця управління освіти Ужгородської міської ради. Освітні заклади забезпечені всім необхідним, аби випробування випускники пройшли максимально безпечно. Всі заклади отримали протиепідемічні засоби, засоби індивідуального захисту персоналу. Також є безконтактні термометри. Це той матеріал, який ми отримали із Українського центру оцінювання якості знань. Однак і Ужгородською міською радою, готуючись до проведення даного іспиту в формі ЗНО, виділено близько 450 тисяч гривень на закупівлю дезінфікуючих засобів, медикаментів та безконтактних термометрів. У кожному пункті тестування медичний працівник. Попередньо проінструктований перевірятиме температуру. Про маски і дотримання дистанції у приміщеннях теж подбали. Понад 450 педагогічних працівників, які залучені до ЗНО, безкоштовно протестують методом ІФА. Половина з них вже обстежені. Також усі педагоги пройшли онлайн-інструктаж навчання. В закладах освіти зовнішнє незалежне оцінювання будуть проходити діти, які зареєструвалися із Великоберезнянського району, з міста Чопа, Ужгородського району. Однак ми зробимо все для того, щоб кожне перебування кожної дитини в закладі освіти під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання було безпечним із дотриманням протиепідемічних заходів. Оскільки Ужгородський район, Великоберезнянські райони мають в своєму користуванні шкільні автобуси, то я думаю, що всі керівники місцевих органів управління освітою, відповідно і керівники закладів освіти, потурбуються про те, щоб їхні випускники, а в майбутньому і абітурієнти, були довезені до пунктів тестування належним чином. Довіз повинні забезпечити органи місцевого самоврядування. Час прибуття, що вказаний у запрошеннях, розмежований таким чином, щоб уникнути скупчень. Загалом у Закарпатті до участі в ЗНО зареєстровано 12 834 особи. В Закарпатській області буде функціонувати 53 пункти тестування від Рахівського району до Великоберезнянського. Усі 53 пункти тестування готові до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Я маю на увазі, що до кожного пункту тестування довезено усі необхідні дезінфікуючі та захисні засоби. Крім того, учні мають право за власним бажанням пройти ДПА у формі ЗНО. Решта отримають свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти із записом «Звільнений» у відповідній графі додатку. Згідно з даними Міністерства освіти і науки, скасування обов'язкової ДПА дасть змогу зменшити кількість учасників тестування на 27-30%, тим самим збільшити соціальну дистанцію між ними в аудиторіях. Державна підсумкова атестація може пройти за заявою учня-випускника у закладі освіти або ж у формі ЗНО.
Все інше не хочу коментувати, хочу ще раз адресувати кожного, звернутися до документа Міністерства освіти і науки України. Нагадаємо, на ЗНО з української мови відводиться 180 хвилин, решта предметів – по 150. Триватимуть випробування до 17 липня. Якщо з поважних причин випускник не зміг протестуватися, передбачена додаткова сесія. Зовнішнє незалежне оцінювання – це єдина успішна освітня реформа, яка дозволяє стати студентом омріяного вузу, розумній дитині без втручання людського фактора. Зовнішнє незалежне оцінювання – це може бути єдиним інструментом вступу до закладів вищої освіти України. Ми в цьому переконані. Він – це є найбільш об'єктивний критерій оцінювання знань випускників шкіл, який гарантує їхнє конституційне право продовжувати вчитися в закладах вищої освіти. Окрім того, ми розуміємо, що це є найбільш безпечний метод вступу в університети, тому що і Міністерство освіти і науки України, і Міністерство охорони здоров'я, і головний державний санітарний лікар розробили чіткий протокол проходження зовнішніх незалежних оцінювань. Мирослава Ленділ каже, ставити під питання вступ до вишів і перешкоджати молоді здобувати вищу освіту суперечило б їх конституційним правам. Тому добре, що держава таки змогла організувати ЗНО в умовах карантину. Щоправда, через зміни графіків здачі ЗНО довідтермінували цього року вступну кампанію і вищі навчальні заклади. Вступна кампанія розпочинеться 1 липня. Тепер, оскільки сунуто здача ЗНО випускниками шкіл, то вона відтермінована на 1 серпня. Також зроблено акцент на безконтактність. Тобто випускники шкіл, які складуть ЗНО, вони відкривають електронні кабінети, вони завантажують сертифікати про здачу ЗНО в електронній формі. Це те, що було і минулого року. Але оскільки ми не можемо прогнозувати, яка буде ситуація з епідемією в серпні, то Міністерство освіти і науки передбачило в оновлених правилах прийому, що абітурієнти мають право навіть надсилати оригінали своїх документів поштою. До найгіршого сценарію у випадку продовження карантину до дистанційного навчання у наступному навчальному році готові, запевнила проректорка УЖНУ.